Закарпатцю, який захищає права заробітчан у Чехії, вщент спалили авто. Інцидент трапився у п'ятницю в середмісті Праги близько 6 ранку. В ході розслідування з'ясувалося, що причиною загоряння став навмисний підпал. Біля авто поліція виявила залишки скляної пляшанки з частками легкозаймистої речовини. Зранку я прокинувся і їхав по трав'яному банку, щоб забрати безкоштовну їжу для наших громадян, так як кожну суботу ми в 7-й годині їм роздаємо. Ну, вийшов з під'їзду і дивлюся, стоїть поліція, пожарники. Я зустрів сусідку, вона сказала, що вона коли спала, чула якісь вибухи. Прокинулася, вийшла на балкон і побачила, що горить машина. Потерпілий є засновником громадської організації «Іноземець НЕРАП». Чоловік намагається надати захист тим, хто опинився в скруті в іншій державі. Нещодавно Ярослав Чепа майже тиждень голодував на знак протесту проти невиплати грошей українським заробітчанам. Після цього повідомлення про недоплачену чи взагалі не отриману зарплатню почали приходити йому практично з усієї Чехії. Зараз була остання акція, де було заборговано людям 2,5 мільйони чеських крон. Це майже 3 мільйони гривень, і за 4 дні нам вдалося добитися того, що було підписано календарний графік виплат, і зараз виплачують ці кошти. Збіг це чи заздалегідь запланований план помсти – невідомо. За словами закарпатця, підпал – це чергова спроба тиску на активістів. Зараз така пішла інформація неправдива, що мені спалили моє авто за нібито мої довги перед людьми, які в мене працювали. Це неправда. Тут я чую, що зараз така інформація ходить в Празі. Здогадуюся, хто це зробив. Ну, конкретно я не можу сказати, що власне ця людина могла заподіяти мені цю шкоду. Ніхто не залякав, ніякі письма, ніяких дзвінків не було гучних, нічого. Підпалили автомобілі, все. Може, мене хочуть налякати просто цим, що спалили автомобіль, але це такий примітивний метод, це, я не знаю, ми зараз живемо в 21-му сторіччі, це, я не рахую, що це правильний метод. Тим часом слідство у справі триває. За словами Ярослава Чепи, громадська організація, попри спроби тиску, продовжуватиме свою діяльність і буде надалі допомагати українцям отримувати заробітні плати в Чехії. Але на цьому я не буду закінчувати свою діяльність. Я буду продовжувати стояти тут за тих українців, які звернулися до нас і потребують допомоги.